Вы народ откупленный, обвящайте величные справы того, хто покликав вас з темри до свого цудовного святла. Аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши, ласки Божої, Божого благословення перед день прибиття митрополита, нашу парафію з сакраментом конфірмації, ласки Божої і опеки Богородиці, Маті Божої, Королеви Мая. Нехай її опека завсюди буде над нами, всім нашим народом. І схиляємо чоло перед нашими дорогими померлими, святой пам'яті Станіслава, 7-й год після смерті, Вінтенції Леонарди, Івана, Екатерини, Павла, Миколая, Людмили і Андрея, родних близьких, святой пам'яті Олександра, Ходовина після смерті, Валентини, Николая, Владимира, Петра, Ядвиги, Алины, Геннадия, Владислава, Альфреда, Инны, Григория, Владимира, Пелагеи, Анны и Здислава, и Винтенции Владимира, Валентины, Виктора, Сабины, Иосифа, Виктора, Валерия, Марию, Галину, Юрия, семью Бабицких, Сосновских и Клячковских. Перепросим Бога за наши грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, хто зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсюди Панну Марию, усіх аньолів і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердний Боже, зиходячи на небо Твой Син, обіцяв апостолам Духа Святого, спошли просим і нам дари Твоего Духа, так, як Ти дав своїм учням разностайные дары мудрости небесной. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі володарить, єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читання книги «Дзеяў апостолаў». Павел, правёўшы пэўны час у Антыохіі, выйшаў і праходзіў па чарзе краіну галатаў і Фрыгію, умацоўваючы ўсіх вучняў. Адзін юдэй па імені Аполас, родам з Александрыі, чалавек красамоўны і знаўца пісанняў, прыйшоў у Эфес. Быў ён настаўлены на шлях Пана
і з запалам прамаўляў і вучыў старанна пра Езуса, хоць і ведаў толькі хрост Яна. Ён пачаў адважна прамаўляць у сінагозе. Калі яго пачулі Прысцыла і Аквіла, узялі яго і навучылі яго дакладней шляху Божаму. А калі ён збіраўся ісці ў Ахаю, браты напісалі вучням і папрасілі прыняць яго. Калі ён прыйшоў туды, шмат дапамагаў тым, хто паверыў дзякуючы ласцы. Ён адважна пераконваў юдэяў, публічна даказваючы праз Пісанне, што Езус – гэта Месія, гэта Слова Божае. Бог владар усёй зямлі, Бог владар усёй зямлі. Все народы пляскайте в долони, радостным голосом ускликайте Богу. Бог грозный, Пан наивысшейший, великий владар над усёй землей. Бог владар усёй земли, Бог владар усёй земли, Бог. Яму гимн заспявайте, Бог владарить над народами, Бог сядит на своим троне святый. Бог владар усёй земли. Собрались князи народом Бога Абрахама, бо моцные земли належать Богу, и Он узнесены высоко. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я вышел от Отца и пришел у свет, но покидаю свет, иду до Отца. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Сапраўды кажу вам, калі чаго в імя Маё попросіце в Айца, дасць вам. Дагэтуль вы нічога не прасілі в імя Маё. Прасіце і атрымаеце, каб радасць вашая была поўнай. Гэта я казаў вам пры павесцях. Надыходзіць гадзіна, калі ўжо не ў прыпавесцях буду казаць, а адкрыта абвяшчу вам пра Айца. У той дзень будете прасіць імя Маё. І не кажу, што я буду прасіць Айца за вас,
бо сам Отець любить вас. Бо ви мене полюбили і повірили, то я вийшов від Бога. Я вийшов від Отця і прийшов у світ. Но покидаю світ і іду до Отця. Это слово Пана. Нехай слово Євангелія знімуть гріхи. Хвала Єсусу Христу. Шановні сестри і брати, місяць май на хвалу Богородиці, Найсвятейшої Діви Марії, закликає нас про літанію, якою молимося, співаємо чи читаємо, але закликає нас вернутися до Отця Небесного. Бо як будемо молитися літанію після імши Святої Майової набоженства, слухаємося эту ласку, якою Господь Бог дає про Найсвятейшую Діву Марію. Найсвятейшій Діві Марії кумулюється, як бачимо, все Володарство Небесне так само. Королева ангелов, королева патріархів, королева пророків. Все об'єдновується вокруг Марії. Чому? Бо під її серцем Син Божий, другая особа Божская. Господь – центр всього. Вокруг Господа Бога весь сусвіт, і в їм, бо Він необсяжний. І тут ми бачимо, що про Найсвятейшую Діву Марію, розважаючи ці призвання, молитви, навіть та ж молитва «Вітай, Марія» і так далі, що ми все більше розуміємо і наближаємося до розуміння менавіта того, чому сьогодні Ісус нам говорить. Я вийшов від Отця, і я вертаюся до Його. І Ісус спошлю вам сутішальника, який всьому вас навчить. Зрозумієте, що зрозуміти? Найбільш волю Божию. Бо Отець Небесний полюбив нас, створаючи чоловіка. Бо менавіта посилає свого Сина одинородного, щоб нас збавив. Як бачите, що чоловік настільки важний в очах Господа, то навіть другая особа Божская схиляється до землі, народжається і веде до збавлення. Чоловік – це справді створення Божє, яке повинно бути з Богом і в Богу. І тому сьогодні ми чуємо в цьому місяці маї якраз таки, то про Найсвятейшую Діву Марію ми маємо доступ до Отця Небесного, бо слухаємося навіть в молитву «Вітай, Марія». Ведь перша частка її – це не люди склали эту молитву. Чому вона називається «Привітання ангельське»? Бо це слово виказав архангел Габріель. «Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою». Это слово неба. Благословлена ты поміж жінчинами світу.
и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Но ангел не сказал Иисус, а благословленный плод у лоня Твоего. І Костьол додає слово Єсус. Так що ми чуємо цю велику ласку в самим привітанні, коли ми повторяємо «Вітай Марія» в ружанці чи особно, ми повторяємо це світло виставання і Божого народження. Это самые важные слова молитвы прославления Троицы Найсвятейшей. І тому ми відчуваємо цей заклик. Сьогодні Єсус, який звертається, «Я іду до Отця, вертаюся до Його, але я подрихтую вам місце. Ви будете там, де я, в Отця Небесного домі». І поглядіть, шановні, Єсуса слови, виказані 2000 з лишком годов тому назад. І ці слова вони мають моц духовну і тепер в третьому тисячогоді во всім світі. Яка моц Божая, яка не стареє, не одходить, не зміняється, вона як та духовна весна, безупинно одраджає людей до ласки Божої. І тому ми рихтуємося до урочистості послання Святого Духа, бо Дух Святий відкриває ще більше серця чоловіче на духовні доброти небесні. Тому нехай сьогодні, в цей колейний день, мої місяці, Богородиця, яка йде з нами в цих призивах літаній, щоб вона безупинно напоминала нам, і ви повинні бути в цьому володарстві, і ваші діти, і внуки, і ваші родичі, і свояки, і весь ваш народ. Тому ми, прославляючи Богородицю, славимо її і просимо заступництва за наших родних і близьких. Нехай сьогодні Слово Божє Єсуса, який напоминає нам, що я прийду, я іду до Отця подрихтувати вам місце. І нехай же ця присутність Єсуса, який приходить до нас в Святої Комунії, який приходить до нас в Слові Божому Євангелія, який приходить до нас в світлі Духа Святого, нехай це нас оживляє, і щоб ми дякували Богу за дар віри. А дар ми називаємо тому, що віра – це дар неба. Віру нельзя купити, віру нельзя вичитати, віру нельзя десь занять. Віра – це чоловік, приймаючи її, зміняється і уже йде в житті, стане духовним. Тому, Боже, нехай Твій Дух оживляє цю землю, нашу землю, батьківщину і наш народ на їй. Амен. Молимся. У ім'я Єсуса просим Отця Небесного, щоб Він спаслав нам і всьому Костьолу Духа Святого Утешителя. Молимся за папу Льва
14 біскупаў святароў, каб яны ўмацоўвалі веру ўсіх вучняў Хрыста. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў краін свету, каб яны спрыялі рэлігійнаму выхаванню дзяцей і моладзі. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія прыступаюць да святой камуніі, каб усё сваё жыццё яны любілі Хрыста. Цябе просім. Молімся за місіянераў, каб яны, як апостол Павел, дасягнулі ўсіх людзей, давераных ім Богам. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы часта звярталіся да Бога Айца праз Езуса і былі выслуханыя. Цябе просім. Божа, ласкаво прими наши просьбы и спошли на нас Духа Святого, Утешителя, праз Христа Пана нашего. Амин. Благословленный ты, дякую. Для нас в первом житии. Благословленный ты. Благословленный ты, Святого, дякую. Примем его Тебе, как вино стало для нас духовным. Благословленный ты, Боже, теперь и навеки. Прими нас, Господи, які стоим перед Тобою. Аминь. Молитеся, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бога Отець Усемогутний. Нині і хвалу м'ясу. Аман агави нам. Милосердный Боже, з ласки Твоєї освяти гетые дары, які ми приносим Тобі, як духовную ахвяру, і зроби, ми самі стали для Тебе вечним даром. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами, пору серцем, подякуєм Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми завсюди і всюди Тобі дякували, Пане святий Ойча, всемогутний вічний Божа, праз Христа Пана наша. І Он після свого воскресення открито з'явився перед усіми своїми учнями, і на їх в очах узійшов на небо, щоб ми могли удельничать у Його божськім житті, тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анgelов разом з усіми святими співають Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи: святий Ти, Пан Бог, небо і земля,
осанна на вишинях. Благословлений той, хто приходить в ім'я Пана. Благословлен приходить в ім'я Пана. Та правди Божа, ти святий, ти криниця всялякої святості, тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христа. Ён, коли добровольно видав себе на муки, взяв хлеб і подяку Тебе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага все, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Табі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крові маёй, новага і вечнага заповету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего прища. Вспоминаючи смерть и воскрешение Твоего Сына, ахеруем Тебе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бишкупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. Божа, дозволь їм убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Изидором, опекуном сьогоднішнього дня, святыми Симоном Апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі и всеми святыми, якія з прадвеку подобалися Тебе,
каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Божа Ойця Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос, Ойче наш. Приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Дай нам сегодня и отпусти нам провину, как и мы отпускаем виноватым. Просим Тебе, Божа, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дни наши, нашему народу Белоруссии, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення счастливой надеи и пришестя Збавце нашого Єсуса Христа, по Твоем. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, прось. Не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его спокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа нехай заховає нас на життя вічне.
Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Отче, я хочу, щоб Ти, кого Ти дав мені, були со мною там, де я, щоб я не бачили хвалу мою, якою Ти дав мені. Аллилуйя.
Молимся. Боже, взмоцненные сакраментальными дарами, покорно Тебе просим, aby Eucharystyczna wiara, jakую Syn Twój nam nakazał składać na wspomin об им, повеличила в нас любовь до Тебе и до ближних. Праз Христа Пана нашего. Нехай буде похвалений. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Ojca z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Trójca jedyny Boża. Święta Maryja, Święta Bogorodzica, módl się za nas. Maci Kościoła, Maci łaski Bożej, módl się za nas. Maci nieporuszная, Maci niewinная, módl się za nas. Maci dobrej rady, Maci Stworzyciela, módl się za nas. Анна хвалыгодная, Анна прославленная, módl się za nas. Panna wierная, Lustra sprawiedliwości, módl się za nas.
святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Wieża Dawidowa, wieża z kości slanowej, молися za nas. Ołczych zapowiedu, brama niebiesная, зорка ранішняя, молися за нас. Сутяшальниця засмучених, спомога християнам, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева Панна, королева всіх святих, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семья, молися за нас. Ою, королева Беларуси, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daruj nam, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся. Просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тривалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку визволить з нас от теперешня смутку и одарить вечной радостью
Праз Христа Пана нашого. Твоей обороне. Повсюди Ана и благословен. О Пані на якум Пана Ташаніка і заступника і нам сухай нас паядна. Ти носаймо нас, ти носаймо. Навенна до Духа Святого. Пане Єзу Христе, подчас апошньої вечери Ти обіцяв апостолам, засмученим предказанням Твоего хуткого одиходу со свету, Духа Святого Сутешителя. Ты сказав: «Я попрошу Отца, і дасть вам іншого Сутешителя, ка був з вами навіки, Духа правди, якого світ не може прийняти, тому що не бачить Його і не ведає. А ви Його ведаєте, бо Він з вами єсть і в вас буде. Твоє обіцяння сповнилося. Дух Святий наповняє костьол і керує їм, об'єдновує його і єднає, неспинно сиходячи на нас у святих сакраментах, освячаючи хліб і вино, щоб вони стали Твоїм тілом і кров'ю, і освячаючи тих, хто їх приймає. Вірив, що Дух Святий, який живе в Твоєї святої чоловічої натурі, живе так само і в нас, єднає нас з Тобою і Отцом, і робить одним тілом. Нехай Його ласка завсюди освячає Твій костьол і веде до повної єдності з Отцом. Тому вскликаєм: Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Єзу, освяти нас у Духу Святим. Пане, спошли Духа Твоего, щоб Твой костьол неспинно обновлявся і становився молодим. Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Глянь, Пане, на всіх, хто носить ім'я християнів, щоб Дух Святий привів їх до єдності. Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Єзу Христе, вічний пастир, одари мудростю і розважливостю наших пастирів, щоб вони вели нас пленно до збавлення. Пане Єзу, одари нас моцей Духа Святого, щоб він нас очищав і вмацовував. Пане Єзу, освяти нас у Духу Святим. Дай нам щирую любов, щоб ми взаємно, по-братерську любили один одного. Боже, Ти спаслав Духа Святого на своїх апостолів, сповни просьби свого народу, а покольки дав нам ласку віри,
одари нас так само єдністю і спокоєм, праз Христа, Пана нашого. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Ойче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что выявлялось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставався верным мужем и батьком семьи, державным діячем и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрині і справедливості для людей різних віровизнаннів, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був айцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти Твое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічества. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду оздоровлення, навертання, спокої в серці, сім'ї, народі, якую зношу до Тебе з надією, то в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Амінь. Святий Архангеле Михайле, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей, заховывай в нас справу Твоей милосердности, каб мы неспинно згадуючи таямницу нашего збавлення, достоилися отримать яєплен. Праз Христа Пана нашого.